У Франції презентували перший у світі будинок, зведений 3D-принтером за новою енергоощадною технологією. Розробники кажуть, таке помешкання можна буде майже не опалювати. Який вигляд має така будівля? Дивіться самі. Стіни цього будинку у французькому містечку Нант звів робот. За 18 днів автоматичний 3D-принтер самостійно побудував каркас будинку площею 95 квадратних метрів, а потім його заповнили бетоном. Наша пропозиція базується на такому принципі. Ми приїжджаємо на місце будувати будинок, закладаємо фундамент, підлогу, а потім привозимо робота, щоб він надрукував стіни. Далі наповнюємо цю структуру, щоб будівля була міцною та стійкою до механічних пошкоджень, а також забезпечуємо ізоляцію. Для будівництва стін робот використовує спеціальний полімерний матеріал, який гарантує ізоляцію будівлі на ціле століття. Усередині буде тепло і завдяки подвійному каркасу. До того ж, усі ресурси 3D-принтер використовує дуже ощадно, не залучаючи зайвих матеріалів, а стінам надає неординарних форм. У будинку 5 кімнат. Усі вони оснащені спеціальними датчиками, за допомогою яких можна відстежувати вологість, якість і температуру повітря. Отож, нова технологія дозволяє зробити будівлю дружньою до довкілля. Друкуючи, ми використовуємо дуже мало матеріалу. Відходів майже не лишається. Це також важливий аргумент на користь чистоти будинку. А ще матеріал вигідний, оскільки дозволяє досягти максимального енергозбереження всередині будинку. Ця будівля – перша, яку звели за такою технологією. Розробники кажуть, це значний крок уперед в екобудівництві. Нещодавно усі його переваги вперше продемонстрували публіці. А мешканців у будинок майбутнього планують заселити вже в червні. Віталія Кушмрук, новини телеканал «Інтер».